Вітаю на Константі. Не так давно до Верховної Ради подали законопроект, який направлений на те, аби званням Героя України нагороджували кожного загиблого військового. Однак сьогодні ми з'ясуємо, чому цього скоріше за все не трапиться, і загалом з'ясуємо, що не так із законопроектом. І ні, справа не в грошах. Для довідки. Автором законопроекту є доволі неоднозначна особа Яценко Антон Володимирович. Можете подивитися, чим він запам'ятався за посиланням у коментарях. Ми переходимо до законопроекту. Як нардеп аргументував свою ініціативу? Повномасштабне військове вторгнення РФ на територію України розпочалося 24 лютого 2022 року. Дякуємо за нагадування. Проте військова агресія РФ проти України фактично триває з лютого 2014 року, початку російської військової операції захоплення Кримського півострова, декларує нардеп. Свідомі громадяни України з перших днів початку збройної агресії стали на захист своєї держави. На жаль, українці, які стали на захист вітчизни, щоденно віддають свої життя. Законом України про державні нагороди України та статутом звання Герой України визначило, що вищим ступенем відзнаки в Україні є звання Герой України. Звання Герой України присвоюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку або визначного трудового досягнення. Звання Герой України може бути присвоєно посмертно. Безсумнівно, що кожен громадянин України, який віддав своє життя, захищаючи державу, є героєм та має право на удостоєння найвищим ступенем відзнаки. У зв'язку з викладеним, нардеп пропонує законодавче врегулювання порядку вшанування пам'яті та відзначення геройського вчинку кожного громадянина України, який загинув під час безпосередньої участі, у захисті України, в тому числі під час участі в військовій операції збройних сил на території Курської області РФ. А пропонується встановити норми щодо присвоєння звання Герой України посмертно кожному громадянину України, який загинув під час безпосередньої участі в антитерористичній операції та інших заходах з відсічі Росії. Можете перечитати, які саме маються на увазі заходи. Але чому цей законопроект приречений на провал? Справа в тому, що згідно з Конституцією України, саме президент України на нагороджує державними нагородами, встановлює президентські відзнаки та нагороджує ними. Також, зокрема, президент України, а не народні депутати, затверджує статут для звання Герой України та кожного ордена. Згідно з положеннями закону про державні нагороди України, звання Герой України з врученням ордену Золота Зірка за здійснення визначного геройського вчинку або ордену держави за визначні трудові досягнення присвоюється громадянам України виключно указом президента України, що по суті розвиває положення Конституції. Як зазначає науково-експертне управління Верховної Ради, яке перевіряло законопроект, пропозиції щодо встановлення у законі конкретної категорії громадян України, яким повинно бути присвоєно звання Герой України, а також визначення конкретних строків для присвоєння даного звання, на нашу думку, не узгоджується з нормами Конституції України, тому що за все це відповідає президент. А також закону України про державні нагороди, яким також визначено повноваження президента України щодо нагородження державними нагородами. Також науково-експертне управління виражає сумніви стосовно цієї ініціативи через саму концепцію звання героя. Ніколи не було так у жодній війні у світі, аби абсолютно кожного, хто загинув під час бойових дій, відзначали званням героя. І я не кажу, що це правильно, тому що з моральної точки зору і ті, хто воює, і ті, хто помер воюючи, є героями. Але з юридичної точки зору все трохи складніше, і ось на чому наголошують науковці. Слід зазначити, що звання Герой України, яке є вищим ступенем відзнаки в Україні, присвоюється громадянам України за здійснення визначного геройського вчинку. При цьому у законі визначено право проведення нагородження державними нагородами посмертно. На цьому акцентується, аби нагадати, що загалом посмертне нагородження званням Героя в Україні можливе. Згідно статуту звання Героя України,
Подання про присвоєння звання Героя України вносять президентові України, Верховна Рада, Кабінет міністрів, Конституційний суд, Комісія державних нагород та геральдики при президентові України та багато інших інституцій, можете подивитись які. При цьому попередній розгляд подань та інших матеріалів про присвоєння звання Героя України за здійснення визначного геройського вчинку особам, які брали безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави, здійснюється експертною групою, утвореною при Комісії державних нагород та геральдики при президентові України. Такими є положення чинного статуту. Таким чином, процедура відзначення громадян за особисті заслуги перед Україною, державними нагородами, зокрема званням Герой України, системно врегульована чинними нормами права. А кожен геройський вчинок громадян для присвоєння вищого ступеня відзнаки в системі державних нагород України окремо розглядається і відзначається на найвищому рівні, включаючи й можливість посмертного присвоєння звання Героя України. Пропонована ж законодавча ініціатива змінює підстави та порядок присвоєння звання Героя України. Наведена пропозиція не у повній мірі узгоджуватиметься з чинним законодавством, згідно з яким звання Герой України присвоюється громадянам України виключно за здійснення визначного геройського вчинку. Тобто є проявом виняткової мужності та героїзму при захисті інтересів України, що предметно визначено і у статуті цього звання. Принагідно також зазначимо, що у висновку щодо законодавства стосовно державних нагород в Україні, підготовленому Департаментом демократичних інститутів та врядування від Ради Європи, серед іншого зауважувалося, що розуміння нагороди гордості за отримання державної відзнаки накладає обмеження на кількість її отримувачів. Також законопроект має немало внутрішніх суперечностей. Технічно він є далеко не ідеальним. Звичайно ж, розбирати всі ці неточності ми не будемо, це мало кого цікавить. Просто як факт, наскільки серйозно та виважено нардеп поставився до свого законопроекту. Натякаю на те, що це просто політичний піар. А що ви думаєте про цей законопроект? Напишіть про це в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!